Павло Гареєв – мешканець будинку по вулиці Архітектора Старова. Місяць тому чоловік помітив на будинку вологу пляму. Говорить, причина її виникнення очевидна і усунути її неважко, але керуюча компанія не хоче цим займатися, говорить чоловік. Тече з'єднання от цього коліна і от цієї труби. Тече з'єднання ось цього ось коліна і цієї труби. Абсолютно ніхто нічого не зробив. Сьогодні у підсумку дощ. У нас знову вогка стіна. У нас знову стіна тече. І ось подивіться, насправді ось воно, ось цей ось зливостік, ось він і капає, ось тут. Невже не можна їм щось зробити? Наслідки протікання вологи помітні і всередині будинку. Уже дійшло, от, бачите, от, от воно дійшла ця сирість, от воно все пішло. Штукатурка вже сипатися почалась, не штукатурка, побілка, побілка вже сипатися почала. Вон, бачите, хто за це відповідає? Хто буде нести за це відповідальність? Місто для людей. Павло Гареєв розповідає, протягом грудня неодноразово звертався до керуючої компанії «Місто для людей Миколаїв». Вчора написав акт претензію. Результату чоловік поки не побачив і не розуміє, за які послуги мешканці щомісяця платять компанії. Поцікавився, чи зробили вони щось, тому що я не бачив, щоб щось було зроблено. Вони мені сказали, так, були, прочистили трубу зливостоку. Це є брудні відписки, місто для людей. Чому? Тому що абсолютно ніхто не був, ані у під'їзді, ані на горищі. Заступник директора товариства з обмеженою відповідальністю «Місто для людей Миколаїв» Наталія Тимофєєва каже, 14 грудня компанія прийняла звернення від мешканців будинку щодо поточного ремонту зливостоку. Наші співробітники вийшли, прочистили його, на теперішній час поставили в план, в кратчайший термін повинні це відремонтувати, да, згідно з нашими тарифами, згідно з нашими послугами. Термін виконання робіт Наталія Тимофєєва поки назвати не змогла. Говорить, не все залежить від компанії. Перш за все, це погодні умови. Тому що це роботи важкого характеру, це висота. Робітник повинен піднятися, правильно? Як би не було, це охорона праці. Тому в кратчайший термін ми виконаємо. Я думаю, зараз це наладиться і ми зразу виконаємо цю роботу. Інші мешканці будинку спілкуватися на камеру відмовилися. Поза камерою повідомили, що мають наміри відмовитися від послуг керуючої компанії, аби утворити ОСББ. Їх співпраця має завершитися 1 березня 2019 року. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.